або на військовій раді. Курінні отамани, які часто виконували роль суддів серед козаків своїх куренів, мали при куренях таку силу, що могли розбирати позови між спірними сторонами і карати винного. Нарешті паланочний полковник, який жив далеко від Січі разом зі своїми помічниками, писарем та осавулом, віддав прикордонними роз'їздами і керував козаками, які сиділи в степу, у своїх хуторах та слободах, у багатьох випадках у відсутність січової старшини, в своєму відомстві також виконував роль судді. Покарання і страта у запорозьких козаків визначалися характером злочинів. З покарань практикувалися прив'язування до гармат на Майдані, саджання на дерев'яну кобилу, биття батогом під шибеницею, ламання кінцівок, ніг та рук, грабування майна, заслання в Сибір. Найпопулярнішим з-поміж цих покарань та страт було биття злочинця киями до смерті біля ганебного стовпа. До ганебного стовпа та кийків засуджувалися особи, які щось украли або приховали украдене, учинили побої, насильство, дезертирство. Ганебний стовп завжди стояв на січовому майдані поблизу січової дзвіниці. Біля нього завжди стояла в'язанка сухих дубових кийків з головками, такими як бійки на ціпах для молодьби хліба. Якщо котрийсь із козаків украв щось, хай навіть дрібничку в іншого козака у самій Січі або поза нею, і його спіймають на цьому, то його приводили на січовий майдан до ганебного стовпа і за звичаєм тримали там протягом 3 днів, а іноді й більше, доти, поки він не заплатить гроші за вкрадену річ. Під час стояння злочинця біля ганебного стовпа повз нього проходять товариші, при цьому хтось поміж них мовчки дивиться на прив'язаного. Хтось, напившись п'яний, лає і б'є його, інші пропонують йому гроші, ще інші приносять горілку та калачі, поять і годують його. І хоч злочинцеві не до їжі та питва, він мусить це робити. «Пий, скурвий сину, злодію, як не будеш пити, то будем тебе, скурвого сина, бити», – кричали перехожі. Та коли злочинець вип'є, то козаки, які взялися за нього, казали: «Тепер же, брате, дай ми тебе трохи полупцюємо». Марно тоді злочинець благає пощади. На всі прохання помилувати козаки вперто відповідали: «Зате ми тебе, скурвий сину, і горілкою поїли, що нам тебе треба лупцювати». Після цього вони завдавали кілька ударів прив'язаному до стовпа злочинцеві і йшли собі. За ними з'являлися інші, потім йшли ще і ще, і в такому становищі злочинець залишався добу, часом поспіль усі 5 діб. Як ухвалять судді. Але найчастіше було так, що вже через добу злочинця забивали на смерть, після чого його майно забирали на військо. Втім, траплялося, що дехто із злочинців не лише лишався живим після такої кари, а й навіть одержував від своїх п'яних товаришів гроші. Іноді биття кийками заміняли смертну кару. У такому випадкові у покараного відбирали худобу та рухоме майно. При цьому частину худоби віддавали на військо, частину – паланочному старшині, решту худоби та все рухоме майно – дружині та дітям покараного, якщо він був жонатий. Місце колишньої Чортомлицької Січі. Що таке Січ? Слово це походить від слова «сікти, висікати», тобто вирубувати дерева, очищати місце від лісу, а в буквальному розумінні означає засіку, влаштовану для захисту від ворогів. У непрямому значенні «січ» означає головне гніздо, центр або столицю запорозького війська. За весь час історичного існування Запорожжя козаки поміняли 5 січей, котрі переносилися зверху вниз за течією Дніпра в міру тиску на запорожців з боку польського чи московського уряду. З усіх січей найславетнішою була Чортомлицька Січ. Вона була заснована кошовим отаманом Іваном Лутаєм 1652 року на місці впадіння річки Чортомлик у Дніпро і проіснувала
мав він 900 сажнів у радіусі. Оточений городок був сімома річками – Чортомликом, Скарбною, Скаженою, Корівкою, Прогноєм, Павлюком та Підпільною. Довкола січі насипано було земляний вал у 6 сажнів заввишки. Влаштовано бійниці, набито дерев'яні палі, встановлені плетені, наповнені землею великі коші. Всередині січі споруджено було високу і досить простору, 20 сажнів довкруг, вежу з вікнами для стрільби по ворогу. Для виходу по воду на Чортомлик та Скарбну в земляному валу зроблено було 8 хвірток, пролазів, через які могла пройти одна людина. Біля кожної з них стояла одна бойова вежа. Крім цього, на січі, за звичаєм, стало 38 звернених до січового майдану куренів для запорожців та одна дерев'яна церква в ім'я Покрови Пресвятої Богородиці. Чортомлицьку січ справедливо називають найславетнішою з-поміж усіх запорозьких січей. Існування її збіглося з блискучим періодом історичного життя запорозьких козаків, коли вони не лише ляху й татарину давали жару, а й самому царграду козацького поруху нюхати давали. З цієї січі линула слава про козацькі подвиги по всій Україні. У цій саме, в цій січі діяв такий козацький богатир, як завзятий ніким не дійнятий, загартований, ніким не здоланий, кошовий отаман Іван Сірко. Той Сірко, який був грозою турків і татар, страхом ляхів і гордістю запорозьких козаків, який народився, як каже переказ, із зубами, аби ціле життя гризти ворогів свого народу і православної віри, який був такий страшний татарам, що ім'ям його вони лякали дітей своїх неслухняних. Той Сірко, на загибель якого султан особливим фірманом наказував правовірним молитися у мечетях. Для запорожців він був таким дорогим, що кістки його, за тим самим народним переказом, вони 5 років возили в труні, а затим відрізали в небіжчика руку, засушили її і возили з собою в походи, щоб страхати нею ворогів і перемагати їх у боях. У цій січі нерідко зав'язувалися такі справи, котрі потім розв'язувалися в гетьманській Україні, російській Москві, польській Варшаві і турецькому Стамбулі. З цієї січі запорожці ходили в Україну і Польщу битися з ляхами за Богдана Хмельницького. У цій січі вони присягалися на підданство російському цареві і потім гірко оплакували смерть старого Хмеля. З тієї самої січі вони ходили війною за Юрія Хмельниченка, Богданового сина, і пізніше виступали походами на Польщу, Крим і Туреччину, беручи активну і діяльну участь у наступних, по смерті гетьмана Богдана Хмельницького, війнах Росії з Польщею, Кримом і Туреччиною за володіння Україною. Після 57 років існування Чортомлицька січ була зруйнована 14 травня 1709 року московським військом та зрадником-ренегатом полковником Галаганом, коли запорожці перед Полтавською битвою перейшли від російського царя Петра на бік шведського короля Карла XII. Жорстоко поплатилися запорожці за свою спілку з Карлом XII. Після тривалого опору козаків Чортомлицьку січ приступом захопили росіяни. 300 козаків було взято в полон, кілька чоловік було вбито, кілька повішено на плотах і пущено вниз за течією Дніпра. Захоплено було 100 гармат і всі військові клейноди – прапори, булави, бунчуки, перначі, литаври. Вся амуніція була також захоплена і відправлена в московський табір. А всі корені січові і всі будови спалені. Чимало зимівників навколо січі знищено. Полковник Яковлєв і особливо ренегат Галаган при цьому діяли з нечуваною люттю. «Учинилося у нас в січі», – писав самовидець Кошовий Стефаненко, «те, що після присяги Галагана московському війську товариству нашому голови
яких і в поганстві за стародавніх мучителів не водилося. Не тільки тих, хто з товариства, а й з домовин мертвих ченців відкопували, голови їм відтинали, шкіру здирали і вішали. Страшна руїна Чортомлицької Січі відгукнулася у пам'яті народній глибокожурною думою, що починається так. Ой, летить крячок та по той бочок, де узявся Шуліка, а не буде в Січі города віднині й до віку. Ой, стояла Москва та у кінець моста, та дивилася у воду та на свою вроду. Сама себе воювала і кров свою проливала. Ой, сказав єси, пане Галагане, що в Січі Москви немає, коли глянеш поміж куренями, та як мак процвітає. Ой, як крикне пан Кошовий у Покровській церкві, прибирайте, славні запорожці, якби з своїй смерті. Ой, як крикнув та пан Кошовий на Покровській дзвінниці, ой, кидайте ж ви, славні запорожці, і пістолі, і рушниці. Ой, пішли-пішли, славні запорожці, та не пішки, дубами, а як оглянуться, та до славної Січі, то вмиваються сльозами. Місце Чорномлицької Січі збереглося й до нашого часу. Воно знаходиться поблизу села Капулівки Катеринославської губернії, Катеринославського повіту. Це маленький острівець на узвищі, весь порослий деревами, влітку вкритий високим густим бур'яном. По ньому тепер гуляє лишень буйний степовий вітер, що навіює сумні й важкі згадки про минуле. Дунавецька Запорозька Січ. Року 1775-го, 4 червня, з волі цариці Катерини II, знищено було останню Запорозьку Січ на річці Підпільній. Головні керівники Січі – Кошовий Калнишевський, суддя Головатий та писар Глоба були заслані. Кошовий у Соловецький монастир, суддя та писар у далеку Сибір. Проте більшість запорожців устигла обдурити російського генерала Петра Текелія, який взяв в облогу Січ і встигла втекти за межі Росії. Козаки увійшли на територію Туреччини і до 1785 року залишалися в гирлі Дунаю. Але зустрівши там поселенців росіян і не зійшовшись з ними, 8 тисяч запорожців з дозволу австрійського імператора піднялися вгору по Дунаю і осіли в Банаті на берегах Тиси. Вигнані з Баната, козаки залишили кордони Австрії і перебралися знову в Туреччину, у старі Сеймени, між Сілістрією та Гірсовою, де прожили до 1812 року. Втім, запорожцям, які були однаковою мірою рибалками і воїнами, старі Сеймени, віддалені від гирла Дунаю, не давали таких вигод і зручностей, як це гирло. Та Дунайське гирло ще до появи там запорожців зайняте було приведеними отаманом Некрасовим донськими козаками-розкольниками, які стали єдиними господарями Дунавецької дельти. Вирушаючи на дельту цілими ватагами і влаштовуючи там рибні заводи, запорожці одразу почали з некрасовцями жорстоку боротьбу і зрештою відбили у них все гирло Дунаю. Напровесні 1813 року вони дісталися самого кінця Дунайського гирла Святого Георгія Катерлеза, сіли в ньому кошем і почали навіть зводити січову церкву. Проте, побачивши, що гирло Дунаю через низинність і болотистість непридатне для постійного мешкання, козаки залишили Катерлез і піднялися від гирла Святого Георгія до того місця, де від нього відділяється рукав Дунавець. Там, у верхньому Дунавці, вони й заснували Дунавецьку Січ.
і проіснувала до 1828-го. Немає сумніву, що всі ці поневіряння по турках та по каулках завдали чимало лиха запорозькому війську і не раз змушували козаків згадувати дорогу їхньому серцю Придніпровську Січ. «Ой, москалю, ой, москалю, ой, нащо ж ти худо робиш? А що наше славне Запорожжя та в конець переводиш? Що тепер же наші запорожці та в великому жалю? Що не знали, кому поклонитись, да которому царю? Поклонились би та восточному царю, так той нас не приймає. Ходім же ми до Турчина, бо Турчин нас добре знає. Ти турецький царю, змилуйся над нами, приймите нас свою землю та із коренями». Сівши кошем біля гирла Дунавця, запорожці спершу домоглися офіційного закріплення за ними землі з боку турецького уряду. І турецький уряд не загаявся визнати за ними право на володіння земельною територією з цілковитим звільненням їх від десятини як з землеробських продуктів та худоби, так і з риболовлі у межах Запорожжя. Заповнена запорожцями земля мала рідкісні вигоди. Оточена з трьох боків водами, гирла Святого Георгія, Дунавця, Чорного моря, лиманів Разіна та Бабадахського, вся вона, окрім боліт та плавнів, являла собою в цілому рівносторонню трикутну площу і мала вперше поселення в ній запорожців близько 80 кілометрів у довжину і від 15 до 17 кілометрів у ширину. Інакше кажучи, на північ вона починалася від Ісакчі і йшла на південь до лиману Разіна. На захід починалася нижче Ісакчі і йшла на схід до Чорного моря, захоплюючи великий низинний острів Драного. Поверхня усієї запорозької території – положистий горбкуватий схил, уздовж берегів річки оточений з усібіч горами, вкритий глибоким шаром чорнозему. У міру наближення до Дунайської дельти цей схил переходив у низину та плавні. Таким чином, тут були і гори, і степи, і плавні, які були рідкісним поєднанням зручностей з поглядів стратегічного, землеробського, промислового та риболовецького. А наскільки вся ця земля була багатою і щедрою, можна скласти думку хоча б з Дунайської дельти. Вирізнялася Дунайська дельта силою селенної усілякої дичини, скажімо, оленів, вепрів, кіз, норців, диких гусей, качок, лебедів, пеліканів, які часом вкривали собою простори просто таки на цілі верстви. Сама Січ, або ж столиця козаків, знаходилася при злитті Дунавця з гирлами Святого Георгія і захищена була з трьох боків водами. Гирла Святого Георгія, Дунавця та Разінського лиману, а з четвертого західного боку її захищали вал Тарів. Всередині Січ була влаштована так. Зараз же за Дунавецької пристані впадала у вічі невеличка дерев'яна одноверха крита дошками нефарбована церква, бідна зовні та затеся в золоті всередині. Ліворуч церкви стояв січовий шинок, тримав якого єврей-шинкар, який продавав горілку лише відрами, але не втручався у роздрібний продаж у кожному курені. Навпроти шинку, вздовж Дунавця, йшла довга вулиця, обабіч якої стояло до 38 куренів в обох рядах. Курені – це звичайні собі сільські українські хати, щоправда довгі, не менше як з трьома вікнами в ряд. Робили їх з чамуру, битої глини та землі з гноєм, травою та соломою. Вкривали очеретом. При хаті були комори для речей, невеликі городи та садки. Окремо від куренів стояли паланка і тетарня. Паланка – це зусібіч огороджена хата з кімнатами для кошового отамана та хата канцелярії, при якій був двір з коморами, погребами, конюшнями. Тетарня – це було, мабуть, якщо виходити з назви, приміщення для січового духовництва, тобто для священника та диякона.
архієреїв. Як і в Придніпровській, так і в Дунавецькій Січі жили тільки нежонаті козаки, так звані товариші. Але навколо Січі розміщені були слободи, де жили сімейні люди, яких звали не земівчаками, як це було у Придніпров'ї, а раями. Займалися вони хліборобством та рибальством. Крім слобід, ще були особливі, віддалені від Січі біля моря, лиманів, озер та річок, рибальські стоянки. При внутрішній організації Дунавецької Січі було взято до уваги порядки, що існували у Придніпровській Січі. На чолі війська стояли кошовий отаман, суддя, писар, осавул, курінні отамани та ще драгомани, тобто перекладачі. Вся старшина, звичайно, обиралася на рік. 1 жовтня на Покрову, храмове свято Січі, або на Новий рік. Як відомо з неповних джерел, у запорожців за час з 1811 по 1828 рік перебувало 16 кошових отаманів. Калнеболоцький, Рогозяний, Дід, Лях, Литвин, Белюга, Гордина, Смик, Рясний, Сухина, Мороз, Головатий, Губа, Стеблівський курінний, Чернега, Незамаївський та Гладкий. Часті заміни кошових отаменів обумовлювалися багатьма причинами. По-перше, поділом козаків на класи заможних та голоту або голоколінчиків, через що кожен клас намагався скинути чужого отамана і обрати свого. По-друге, тим, що Дунавецька Січ поповнювалася досить неспокійним елементом, усілякими авантюристами та емігрантами з Росії, які нерідко діяли всупереч бажанням старих придніпровських козаків. А відтак чинили в Січі розбрат і заміну керівних осіб. По-третє, тим, що запорожці, які завжди боронили православ'я і боролися проти мусульман, тепер у зв'язку з поселенням у межах Турецької імперії поставлені були у фальшиве становище, через що розсудливіші й обережніші люди або взагалі не хотіли йти у начальники, або ж, згодившись, квапилися потім відмовитися. По-четверте, тим, що у Дунавецькій Січі було чимало козаків нового складу, які тяжіли до Росії, і зустрічаючи спротив з боку придніпровських козаків із старими традиціями, чинили в Січі заколоти і робили заміну начальників. Нарешті в Дунавецькій Січі були й такі, котрі уникали мирних занять хліборобством, скотарством, риболовлею та звіроловлею, нерідко рушали на здобич, тобто на грабунки та розбій, накликаючи тим гнів турецького уряду на себе і на своїх начальників, яких позбавляли за це звань. Склад задунайського війська поповнювався головним чином втікачами з Росії, де в ту пору панували такі порядки, котрі дуже багатьох людей вибивали з звичайної колії і змушували втікати за межі вітчизни. На Україні в той час було знищене остаточно козацтво з усіма його політичними та аграрними правами. На лівому березі Дніпра формально було запроваджено кріпацтво, а на правому воно вже досягло значної сили. Водночас це був період обезземелення селян, період рекрутчини, військових поселень, паспортних утисків тощо. Виходом для людей, незадоволених усіма такими порядками, була втеча за Дунай, до запорожців. Спогади про цей важкий час та про масову втечу людності від тих порядків збереглися і в народних переказах, і в народних піснях. Ой, у полі Керениченька, там дівчина воду брала, вона ж мені молодому шляхи розказала. Отож тобі та добрий молодче, ані плакать, ні тужить, отож тобі та добрий молодче, три дороженьки лежить, одна на Дон, одна на Крим, третя на Запорожжя. Приймали в Дунавецьку Січ так само, як і в Придніпровську, без усяких формальностей. Прийде чоловік у паланку, розпитають його, звідки і як.
А тут обізветься котрись із курінних. Нехай йде до мене. Ну, козакуй же. Та якщо коли й бувало що, тобто гріхи якісь водилися, то більше не роби. От рибаль собі, а на добич, грабунки, не ходи. Дунавецька Січ існувала до 1828 року. 1827 року почалася війна між Росією і Туреччиною. В той час на Січі був за Кошового колишній корінний отаман Йосип Гладкий, уродженець Полтавської губернії Золотоніського повіту, бондар, який покинув свою родину у селі Мельниках і після тривалих поневірянь опинився за Дунаєм. Бажаючи прихилити запорожців до Росії, російський генерал Тучков, який був градоначальником Ізмаїла, почав таємне листування з Гладким, обіцяючи прощення для всіх, хто забажає повернутися в Росію. Більшість запорожців, а саме старих, які берегли історичні традиції, зовсім не були схильні до того, аби залишати межі Туреччини. А тому Гладкий вів свої переговори у найсуворішій таємниці і довірився лише дуже небагатьом із своїх друзів. Мало того, він наважився навіть на такий вчинок, за який сучасники і нащадки жорстоко проклинали його. Бажаючи уникнути підозр з боку турецького уряду і водночас не оголошуючи про свої наміри Кошу, Гладкий відправив на вимогу великого візира 2000 запорожців у Силістрію для участі в близькій війні Туреччини з Росією. При цьому саме тих козаків, за яких він найбільше боявся, що вони не захочуть перекинутися до Росії. Сам же із своїми однодумцями залишився в Січі тихенько очікувати зручного часу, аби перейти на бік Москви. Перейшовши кордон жалюгідною меншістю, всього лише 500 козаків, Гладкий тим самим передав до рук розлючених турків і тих козаків, яких він послав у Силістрію, і тих, які залишилися в Січі, на заводях, плавнях та поселеннях, які не були посвячені у наміри Кошового. Коли звістка про перехід Гладкого за межі турецьких володінь розлетілася по Січі, то між козаками сталася страшна паніка. Люди спішно топили в Дунаї, Лимані та Чорному морі все, що не можна було забрати з собою, і утікали хто в плавні, хто в відкрите море, хто в гори, хто в ліси. Вони потрапляли до рук турків, мокан, волохів та росіян-розкольників, які безжально нищили їх. Багато народу пропало тоді. Ховалися люди по плавнях, по комишах, а молдавани, кого упіймають, голови повідрубують. То тисячі дві душ пропало тоді. Немічних дідів, які не могли втекти і залишалися в Січі, турки безжально вбили. Так само вчинили б молдавани із усією раєю, коли б за неї не заступився січовий священник. Якщо ви піднімете на них руку, то і на вас, і на ваших дітей нашлю прокляття. Тим часом Йосип Гладкий, залишивши Дунавецьку Січ, гирлом Святого Георгія прийшов у море, затим звернув у Кілійське гирло і дістався фортеці Ізмаїл, де впав ниць перед імператором Миколою Павловичем. «Бог вас простить, вітчизна прощає, і я прощаю. Я знаю, що ви за люди», – мовив імператор Гладкому. Гладкому віддячено було спершу чином полковника, пізніше – генерал-майора, нагороджено Георгіївським хрестом 4-го ступеня і призначено командиром 500-го піхотного запорозького полку, сформованого з тих запорожців, які перейшли з ним у Росію. Згодом з цих 500 та ще з різних втікачів, яких було помилувано, сформовано було Азовське козацьке військо, а наказним отаманом було призначено того таки Гладкого, який до того ж доскочив і царської грамоти на родове дворянство. У чині наказного отамана він лишався до 1848 року, після чого вийшов у відставку і оселився з дружиною та дітьми в своєму маєтку Новопетропавлівці на річці Солоній Катеринославської губернії Олександрівського повіту. Січовий дід обшитований, відставний. У Запорожжі, де не існувало писаних законів, де козацька спільнота протягом кількох століть жила за давніми заповітами та переказами,
Старі козаки, діди відігравали вельми важливу роль як носії і суворі оборонці старожитних козацьких звичаїв. Усі сучасники, котрі бували на Січі і залишили по собі описи життя запорожців, наголошували на важливій ролі старих козаків на Запорожжі. Вони пильно стежили за тим, щоб молодь свято дотримувалася всіх козацьких звичаїв та військових справ і вимагали найсуворішої кари порушникам їх. Повага до козацької власності, віддалення від жінок, відданість предківській вірі, схиляння перед духовництвом – усе це складало підвалини козацької спільноти. І за дотримання усього цього старі січовики суворо стежили. Старі січовики піднімалися й тоді, коли виникала потреба припинити якісь заворушення в Січі під час виборів військової старшини – кошового отамана, судді, писаря, осавула та інших. Звичайно, у такі дні випивалося чимало горілки, і тоді, крім товариства, виходила на сцену сірома, яка нерідко, не вдовольнившись даровим частуванням за рахунок військової скарбниці, кидалася з Січі у передмістя на крамниці базарних людей і робила страшні грабунки усілякого спиртного. Тоді й кошови, і інші військові частини часто втрачали свій голос і навіть ховалися по своїх кутках від розбурканої голоти. Лише корінні отамани, а ще більше старі січові козаки і могли стримати галабурт від лютих погромів. Де всовіщаючи, де погрожуючи, а де навіть і кийками, вони зрештою зупиняли грабіжників і встановлювали в Січі мир і спокій. Московський уряд в особливо важливих випадках, коли хотів упокорити запорожців, також нерідко звертався як до військової старшини, так і до старших січових козаків. Так було, приміром, 1667 року, коли у Січі сталася небувала ні раніше, ні потому подія. Потоплення запорожцями в Дніпрі поблизу Чортомлицької Січі московського посла Юхима Ладижинського сотоваріщі. Посол їхав через Запорожжя в Крим з царськими грамотами, у яких начебто писано було, що московський цар разом з польським королем, турецьким султаном та кримським ханом помирилися між собою і вирішили знищити Запорожжя. Випустивши посла з Січі, козаки дочекалися, коли він вийшов у відкритий Дніпро, і там втопили його. Для розслідування подробиць злочину в Запорожжя послано було за царським наказом Осавула Донця, якому довелося говорити з цього приводу як з військовою старшиною, так і з старими січовими козаками. Старі січові козаки із сльозами на очах казали Донцю, що коли б вони завбачили такий злочин, як убивство царського посла, то або зовсім не відпустили б його з Січі, або провели б його під посиленою вартою. Усе зло на Січі, казали вони, йде від тих свавільників, яких так багато понаходили з України в Запорожжя, які не слухають ні військової старшини, ні їх, старих. Старі самі не знають, що діяти їм з такою сваволею. Визначаючи велике моральне значення за старими козаками в Січі, московський уряд у грамотах на Січ нерідко поряд із військовою старшиною звертався і до січових дідів. Божеєю милостію от великого государя, царя і великого князя Олексія Михайловича, кошовому атаману і всьому войску запорозькому, верховому, низовому і будучому на лугах, на полях, на полянках, на всіх урочищах дніпрових і польових і морських, всьому старшому і меншому товариству і так далі. Причому під старшим товариством малися на увазі не тільки орудні особи, що стояли за отаманом, а й старі січові козаки. Втім, маючи велику шану в Січі, далеко не всі старі козаки закінчували свої дні в козацькій столиці і нерідко вважали за краще жити подалі від гамірного життя, у монастирі або навіть у дикому і зовсім безлюдному степу. Отож, коли котрийсь із запорожців ставав немічним і нездатним воювати, то він або йшов у облюбований запорожцями Києво-Межигірський монастир, або в безлюдний степ і жив там в особливому житлі – бурдюзі, менш просторому, ніж хата, і навіть землянка. Від'їзд запорожця з Січі у Києво-Межигірський монастир завжди відбувався гамірливо.
Старий запорожець, який вирушав у далекий монастир спасатися, насамперед вбирався у все найкраще і найдорожче і обвішувався найблискучішою зброєю. Відтак набивав свої кишені і шкіряний пояс через червінцями, наймав музик, купував кілька бочок п'яного зілля, а до того зілля повні вози усіляких наїдків і вирушав спасатися. Музика вшкварювала веселої, і ватага рушала в дорогу. Тоді кожен, хто мав бажання провести прощальника світом до монастиря, пив, їв на його кошт і танцював. Попереду на доброму бойовому коні їхав сам прощальник сивовусий. Рідко й він спішувався, пив, їв і пускався на вприсілки. Усіх зустрічних він припрошував до свого гурту, частував трунками і приохочував до усіляких наїдків. Коли він забачить на дорозі віз з горшками, то одразу підскакує до нього, перекидає до гори колесами, і вся весела ватага миттю підбігає до горшків, танцює на них і трощить на скалки. Коли він забачить віз з рибою, то також підскакує до нього і перекидає до гори колесами, а всю рибу розкидає по майдану, приказуючи: «Їжте, люди добрі, та поминайте прощальника». Коли ж він натрапить на перекупку з бубликами, то також забирає у неї всі бублики і роздає їх веселому товариству. Коли ж йому трапиться дьогтярна крамниця, він тут таки вихоплюється на діжку з дьогтем, танцює і виробляє усілякі викрутаси. За всю шкоду платить потерпілим червінцями, розкидаючи їх навколо жменями. Таким робом добувається прощальник з усією ватагою до самого монастиря. Тоді ватага спиняється під стінами святої обителі, а сам він уклоняється люду на всі чотири сторони, просить усіх пробачення, по-братському обнімається з кожним і нарешті підходить до монастирської брами і стукає в неї. «Хто такий?» «Запорожець! Чого ради?» «Спасатися!» Потім у браву відчиняли і впускали прощальника до обителі. А все його веселе товариство з музиками, горілкою, пивом та медом залишалося біля монастирського муру. А сам прощальник, зникнувши за монастирським муром, знімає з себе через, зрештою червінців, віддає його ченцям, скидає коштовне вбрання, надягає грубу волосяницю і приступає до тяжкого, проте такого жаданого спасіння. Коли декотрі з-поміж старих козаків обставляли своє прощання з Січчю так щиро і з такими вигадками, то інші натомість залишали матку свою зовсім нечутно і несподівано для інших. Ніхто не знав, коли козак щезав і де він дівався. Тільки якось випадком дізнавалися пізніше про якогось відлюдника в пустелі, у лісі або в береговій печері, який споживав саму лише просфору, ревно говів, молився і терпів з надзвичайною твердістю усілякі злигодні. Пізніше, умираючи, він залишав у своїй оселі між лахміттям виданий з коша запорозького атестат такому-то козакові за участь його в багатьох походах проти ворога. Втім, були й такі козаки, які, не вдаючись до будь-яких крайнощів, кидали Січ через похилий вік і йшли в Абшит, у яку-небудь із заморських паланок чи слобід, аби займатися мирними сільськогосподарськими чи хатніми справами, де й закінчували своє сповнене тривоги всіляких пригод життя. Ярмарок в Україні. Що то за гарне село Кошенятівка? Проїдь усю Катеринославську губернію з краю в край, а такого села, як Кошенятівка на річці Орелі та Котовському лимані, зроду віку не знайдеш. Як пишно і як далеко розляглося воно по широкій долині. Скільки в ньому чарівних зелених садочків, і як у тих садочках заливаються навесні солов'ї. Та які співучі та голосисті оті солов'ї. І як любить слухати солов'їв місцевий пан староста Грицько Помнятий. Щоправда, здебільшого у тих садках, де невтішно збавляє дні або ж молода удовиця, або ж солдатка. Та й дотепний же отой пан староста до того жіноцтва. Та й розумний.
А при раптовій перевірці їх виявиться не тільки достатньо, а й навіть надлишок. Та подивіться ще, яка то гарна у тім селі Кошенятівці церквиця. Стара-престара, з червоним бляшаним дахом, блискучою позолоченою банею, з дерев'яною грачастою огорожею та високими-привисокими довкола тієї огорожі тополями, що тремтять, перешіптуються між собою своїми темнозеленими довгастими листочками від подиху легкого вітерця. І який оригінальний пан-отець Парфентій Муркотун служить у тій церквиці, з довжелезною сивою бородою та сам такий маленький, як мізинчик. На носі золоті окуляри, а коли з ким балакає, то дивиться не через скельця, а з-під них. І то не просто на людину, а більше долі, дуже нахилившись і водночас спираючись обома руками, немов для рівноваги на високий ціпок. А коли він відправляє обідню, то, вигукнувши щось тут таке, мов би ненароком, спитає у сторожа, чи не вела матушка бичка продавати на ярмарок, і якщо повела, то якого, чи півторачка, чи третячка. Або, показавши у вівтар кадилом, так само, наче ненароком, підійде до вікна і сам до себе скаже вголос: «Як тепер широко розлився Котовський лиман, і як добре було б пропливти по лиману човником та вибратися у далеку тінисту Орільську Діброву та поставить там казаночка і зварить риб'ячої юшки. Ех!» Втім, подивіться, який рівний, широкий майдан розлігся перед тією церквицею з трьох боків, і які гарні ворота стоять у кінці того майдану за панським вітряком та єврейським заїжджим двором. Ви подумаєте, звичайнісінькі собі ворота, та й годі. Ова! Що перед ними золоті ворота у Києві? Що перед ними золоті ворота у Володимирі на Клязьмі? Та за стилем і задумом це справжнісінька єгипетська піраміда. Ось тільки той. Вони трохи висотою не дійшли до справжніх єгипетських пірамід. Не мають і того любого сфінкса, тобто людини-лева, який стоїть біля підніжжя пірамід. Стоїть кілька віків, кілька тисячоліть, глузуючи з людини та часу. Зате другі ворота, що стоять на протилежному кінці майдану і ведуть до панського двору генерала Куркуль-Запорозького, прикрашені дивовижними фігурами двох левів, з розлюченими, завжди роззявленими пащами і такої схожості з царем звірів, що один лев скидається радше на місяць вересень, а другий – на рябу і без носу кошенятівську бабу-габку Сенашку, страшнішої за яку нема та й не було на всьому селі, і у якої замість носа – дірка, замість очей – щілини, замість рота – прірва. Ну, справжнісінький тобі глиняний лев, що стоїть на панських воротах. Та все-таки який же то славний ярмарок буває на тому Кошенятівському майдані щоліта в день Петра і Павла 29 червня. Ось прошу послухати, що то за ярмарок, а потім, будьте ласкаві, поклавши руку на серце, скажіть, чи є ще десь такий ярмарок, як у селі Кошенятівці славного Новомосковського повіту славної Катеринославської губернії? Так от слухайте. Уже за 3-4 дні до Петра і Павла у селі Кошенятівці на широченному майдані проти церкви та поміщицького двору починається готування. Укопуються в землю стовпи, ставляться окремі крамнички, розбиваються ряди, влаштовуються маленькі яточки. Усім цим заправляють старшина, староста, соцькі та головним чином урядник Петро Аврамович Пасішний. Чоловік вельми поважний у Кошенятівці. Доскочений монаршої ласки у вигляді великої срібної медалі для носіння на шиї. До дня Петра та Павла у Кошенятівку з'їжджається сила селенна людей з Катеринославської, Полтавської, Харківської, Таврійської губерній, різних звань і народностей. Українців, росіян, ні.
І, Господи, скільки того товару понавезено, скільки живності викладено, скільки худоби пригнано. Ярмарок у селі – це не те, що ярмарок у місті. Там він зовсім розчиняється у міському сум'ятті, в місті й без того, що не день, то ярмарок. У селі ж ця подія важлива, подія видатна, ба навіть надзвичайна. Ярмарку в селі чекають і старе, і мале, і чоловіки, і жінки. З-поміж жіноцтва особливо дівчата. Дітвора за півроку, навіть за цілий рік готується до ярмарку. Діставши від хрещеного батька на кутю, на святвечір, чи від пана за посівання на Новий рік одну або дві, іноді й три копійки, хлопчик бережно загортає свій скарб у ганчірочку, потайки від усіх закопує його десь у землі під призьбою чи у садку під яблунькою і жде не діждеться того радісного і найщасливішого дня, коли у село понаїде купців на ярмарок із солодкими пряниками, цукерками, смачними ріжками, брусниками та медяниками, щоб проміняти свої заповідні грошенята на ні з чим незрівнянні ласощі. Але добре було б, крім ласощів, купити хлопчикові Дмитрику на ярмарку якогось глиняного пищика чи візерунчасту сопілочку. Тоді б, і позаздрив би сусідський хлопчина Захарко. Парубки уже мріють про інше. Як би їм, прослуживши у пана чи у німця, а то й у багатого купця, заробити десяток чи два карбованців і на них купити собі чоботи, гарну чумарку, візерунчастого вовняного пояса вишневого кольору, шкіряним, обов'язково шкіряним, а не бавовняним козирком картуза. Для літніх робіт – плетеного бриля, а то й смужкову на зиму шапку. І коли залишаться від покупки срібні чи мідні гроші, то купити ще пряників, цукерок, солодких ріжків, аби почастувати ними, коли трапиться нагода, чорняву або біляву дівчину, свою кохану. Дядьки мріють про те, що вигідніше продати воликів, коненят, порося, бичка чи теличку, потім акурат розрахуватися з усілякими податками, нарешту грошей купити жінці якогось подарунка і самому випити з приятелями гарного могорича у веселій корчмі. Дівоче плем'я ізмалечку, а ще більше у дівуванні, дуже бажає купити якнайбільше вбрання. Тобто стрічок, яскраву ситцю на спідницю, намиста зеленого, жовтого і голубого на шию, квіток і шумихи для віночків на голову, нарешті черевичків зі скрипом та рипом на підківках. При цьому маленькі дівчатка прагнуть таких уборів без будь-якої мети, а дорослі дівчата вбачають у цьому засіб для того, щоб комусь сподобатися або привабити своїм вбранням парубків, котрих вони при своїх матерях та батьках ой як не терплять, але на яких вони де-небудь у церкві або на вулиці, а ще більше у темному вишневому садочку ой як задивляються, і ось які лагідні слова своїми медовими губоньками шепчуть: «І козаченьку любий мій, і голубчику мій, і лебедику мій, і соколику сизокрилий мій». Молодиці чекають на ярмарок, щоб продати півня чи курку, а то й порося, масло чи полотно, а собі купити кубового ситцю на спідницю або парчі на очіпок. Але не для того, щоб приваблювати парубків, а щоб більше подобатися своїм чоловікам. Треба, та ще як, молодиці купити глиняного горщика і полив'яну мисочку для борщу, жовтої або червоної глини для підмащування печі та призьби до великих храмових свят, льону для тонкого полотна та на рукави. Підтячка із плосконі збреде, а рукавця треба б з льону зробити. Та й чого їй тільки не треба, треба б і сальця купити, щоб інколи вкинути в борщ. Треба б і рибки-таранухи для спасівського посту прихопити –
Треба б і солонини взяти, щоб коли...